Чи знаєте ви, що всі хижі птахи відрізняються напрочуд гострим зором? Наприклад, зір орла вп'ятеро гостріший за зір людини. За такий зір птах повинен дякувати природному анатомічному пристосуванню. Великі зіниці орла дозволяють мінімізувати ефект заломлення світла. Крім цього, навколо кожного ока є щось на кшталт наросту, який захищає очі від яскравого сонячного світла. Але найголовніше – висока роздільна здатність сітківки очей. Щільність світлочутливих клітин у п'ятеро вища, ніж у людини. Власне, звідси і всім відома фраза «орлине око», яку нерідко застосовують для людей, які мають гострий зір.